Новий рік іде, нове щастя несе. А поки ви загадуєте бажання під святковою ялинкою, пропоную вам згадати усе найвеселіше, найскандальніше та найважливіше, що сталося в ефірі «Світського життя 2013». Ми тримали корони на таїнстві вінчання, задували свічки на днях народження, пірнали в ополонку та вчили зірок ставити компроментуючі запитання. Проводимо світський рік, що минає. В ополонку з головою. Так починалося світське життя 2013. На водохреще з Олександром Пономарьовим. По чарці. Твоє здоров'я, Олександре. Наше здоров'я, спіра. Дай Боже. І страху, як не бувало. На водохреще треба... Зараз, може, тебе все-таки вмовлю, що ти стрибнула в ополонку з нами. Тиханеш? На Великдень до пекельного шефа. Останавливай. Да, шеф. Печемо паску за рамом Нацакановим. А я й забув. Програма називається «Готуємося рамчиком». Паска не дуже й то підійшла, але і є що відсвяткувати. Зараз серце пекельного шефа вільне? Навірно, так. Да. Вінчаються раби Божі. І ми тут як тут. Ведемо свій репортаж просто з вівтаря. Грузинське весілля Олени Шоптенко та Дмитра Дігусара бачили тільки глядачі світського життя. Весільний танок від професіоналів, грузинські хінкалі та український каравай. Слабина! І сміх, і сльози. Новий віце-прем'єр Грузії Каха Каладзе на наших очах прощається з футболом. Справжні чоловіки плачуть. На футбольном поле, когда ты говорил прощальную речь, у тебя из глаз катились слезы. Это было трогательно. Мама плакала на трибунах. Тебе настолько больно прощаться с футболом? Не, ну, всю свою жизнь провел в спорте, в футболе. И, естественно, для каждого футболиста, когда он заканчивает свою футбольную карьеру, очень тяжело и эмоционально. Мог ты представить, что ты будешь вице-премьер-министром? Потому что, когда мы с тобой встречались в Милане, тогда ты даже не имел планов быть политиком. Я, честно говоря, не думал, что вот один прекрасный день буду министром. Ну, жизнь поэтому интересна. Окрім публічних свят, серія приватних днів народження «Зірок». Іменинниця Віра Брежнєва приймає привітання у Лас-Вегасі. Я тебе вітаю з твоїм днем народження. Тебе не раз визнавали найкрасивішою співачкою. Ми тебе теж визнаємо найкрасивішою. Ця іменинна стрічка сьогодні для тебе. Літочки на мені вже ніби. Анастасія Волочкова в усій красі і танцює. І співає. И подарунки приймає. Настя, сегодня вы в честь своего дня рождения как невеста. Ну, не хватает свадебного букета, я вас поздравляю с днем рождения. Андрей, что подарили вы Анастасии Волочковой? Подарили красную коробку. Что в коробке? В коробке коньяк. Что можно подарить женщине, понимаете? Настя любит хороший коньяк, сигары, поэтому... Ну, я против курения, но считаю, что алкоголь в каждом баре пригодится. Книга «Кращий подарунок». Сергій Лазарєв на 30-річчя отримав натяк на своє українське коріння. Добро пожаловать в клуб 30-летних. Поздравляю тебя с днем рождения. И я привезла тебе подарок. В прошлом году ты отметился тем, что запел на украинском языке. Ну и время учить украинский. Пообещай, что в следующем году, на следующий 31-й день рождения, будешь говорить уже по-украински. И уже відмовкою не будуть прийматися. Домовилися? Хорошо, хорошо, договорились. Дякую, дякую. Україна впереди планеты всей.
вечно молодый, не старее душею, Володимир Пресняков. Вы говорили о том, что на 45 себя не ощущаете. Насколько вы себя ощущаете? Сколько вам лет? 30. Сейчас уже 28, 27. Сейчас я вот смотрю на тебя, на вас, извини, Катерина, смотрю на вас, уже 26. Домашнє застілля у Валерії завжди під наглядом світського життя. Річниці сина Арсенія, доньки Ганни та й самої зірки. Ми з вами були скрізь і бачили все. Навіть те, що зазвичай у зірок відбувається не для камер. Валерій, з днем рождения, люблю тебя, обожаю, Саша, я тебя тоже обожаю. А у іншого іменинника більш стримана реакція. Много еліта, як то кажуть. Спасибо, Господи. Це взамін. Та подарунок навзаєм. Це мед з вашої пасіки. Так. А який саме мед? Самий дамський мед, як його називають. Мед президентський. Мед президентський. Знаєте, кажуть, що у світі є якась проблема з бджолами, що вони хворіють. Це правда? Українські бджоли ваші не хворіють? Ні. Про бджіл та дрес-код. Несподівані світські откровення від третього президента України. Я знаю, що ви спеціально їздили, перевдягалися додому. Перевдягався, бо в мене одна дипломатична зустріч була, а туди треба йти в консервативному костюмі. Як до Каті приїду в цьому костюмі, вона скаже, ну точно, як з конопелі, то воно не годиться. Недоречно. У вас дуже модний піджак. Хто займається вашим стилем? Це спецовка, це я займаюся. Самі ходите по крамницях? Ну, рідко виходжу. Вельветові штані, останній писк це моди. Може Катя купила. Це я купив, це точно. Кроватку це я також купив. І запинки у вигляді бджілок? Для настрою. У мене ціла колекція, знаєте, всього, що пов'язано з цим. Знаєте, у Наполеона все було бджілки. Крісло, де він сидів, наприклад, там все у бджілках його було виписано. За іншими політичними зізнаннями, світське життя ходило до Верховної Ради. Бійтесь, депутати, чарівний мікрофон іде до вас. Ви всім дали інтерв'ю, а мені ні. Стійте. Зараз ближче, а то там зараз ваш опозиціонер. Почекайте. Поїхали? Можна один. Можна один. Тут під владним куполом прозвучало не одне щиросердне зізнання. Ви, можна сказати, новачок у парламенті. Це ваша перша каденція як парламентаря. Які батько Микола Азаров дає вам поради з приводу того, як себе поводити? Тому що все ж таки на вас велика увага. Ви син прем'єр-міністра України. Ну, він контролює, щоб я був на роботі завжди. Переспрашивает. А він зранку вам телефонує о 8-й? Чи ти вже їдеш на роботу? Вечером напоминает. Ти ж не забудь, завтра засідання. Дмитре, у цьому скликанні Верховної Ради рекордна кількість родичів, кумів, відомих політиків. Ну і ви не виключення, ви рідний брат, молодший брат відомого на всю Україну Михайла Добкіна. Вам прізвище Добкін, власне, допомогло стати народним депутатом України. Да, действительно, это так. Мой брат пользуется поддержкой населения в моей родной Харьковской области, поэтому я думаю, это мне помогло тоже. Ваш відпочинок припав на день рождения Виктора Януковича, вашего батька. Как святкували? Ну, как обычно, празднуют день рождения. Гучно, с артистами, песнями, танцями, 95-м кварталом. Так и было? Ну, вы же лучше знаете, наверное, чем я даже. Вы там были? Ну, я же говорю, все хорошо. Поза очі тут у кулуарах кажуть, що якщо б не Ельбрус Тадеєв, можливо, не було б більшості бійок. Буває. Точка кипіння доходить до такого рівня, що бувають стички. І для ваших колег буде неінтересно приходити тільки дивитися, що тут тільки приймаються закони. Так що і вам цікаво, і парламентарі в тонусі себе тримають. Така частина шоу-програми. Робота така. У вас сінець під оком, це вам в Верховній Раді поставили? Ні, в залі спортивному. Несторе, ви гарно відпочили цього літа, набралися сил, відпочивали разом з Володимиром Кличком, ходили яхтою повз Ібіцу, відпочивали у компанії дівчат. Власне, хто ці жінки? Це ваші нові знайомі? Ті дівчатки, яких ви бачили на фотографіях разом з Володимиром, це знайомі нашого іспанського друга Дані. Они приехали навестить именно его, и вы видите, что
Ми раді були їх поприветствувати. Ми нещодавно бачилися з Мілою Куніс. Це саме та акторка, яку ви обізвали жидівкою. Треба визначатися, обізвав чи дав визначення як етнонім. Це слово є природнє, питомо українським, і в україномовному середовищі воно не несе жодного образливого змісту. Ви знаєте, що абсолютно всі закордонні видання трактували це як «dirty Jewish» – брудна єврейка. Ви жодного разу не пошкодували про своє висловлювання? Я пошкодував, що не маю можливості зустрітися з Мілою Куніс і пояснити, що «dirty Jewish» і «Jewish» – це різні речі. І про брудну «dirty Jewish» жидівку я нічого не говорив. У вас є чоловік? В мене є коханий. Хто він? Чим він займається? Він живе у Львові? Він живе там, де живу я. Він політик? Так. Тут у Верховній Раді є безліч прикладів кохання у сесійній залі, то, можливо, і ви знайшли свою долю просто у сесійній залі? Ви знаєте, для мене те, що тут відбувається, це не політика. Я тут з протесту. Ви наразі прийшли з сумкою Діор, ви її там поставили у куточку. Ви вважаєте, що народні депутати можуть ходити до Верховної Ради з сумками вартістю 1000-1500 доларів, що, власне, є половиною або навіть всією зарплатою народного депутата за місяць? У мене теж виникає питання, на які кошти це куплено. Справедливість існує, і нас поміняли місцями. Люба Україна, вітаю! Сьогодні місто Катя Осадчі, народний артист України Філіп Кіркоров. Да. Право на помсту та можливість поставити будь-які запитання в ефірі світського життя отримали усі бажаючі. Господи, наконец-то исполнилась моя мечта. Я могу тебе задать вопросы провокационные, те, которые ты всегда задаешь мне. До меня дошли сплетни, что на самом деле ты спишь со Светой Лободой. Это правда? Ну, мне кажется, у Светланы есть человек, не? Ну, я тебя прошу, это все пиар. Ну, я же долго был геем, поэтому ты должна быть просто долго лесбиянкой. Дозвольте я привітати вас с днем народження и сказати вам, що 30 років для жінки – це зовсім нічого. Повірте, ви часто питаєте своїх героїнь, як же почувати. Ви плануєте після 30 робити якісь уколи краси чи якісь процедури щодо того, щоб тримати себе у формі? Як ви взагалі будете після 30 слідкувати за свою зовнішність? Владо, чекаю порад від вас. Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Катя, всім відомо, що ви так любите ставити запитання. Що ви відчуваєте, коли підходите з запитанням до особи, а в неї в очах ви бачите трошки гніву, коли вони недолюблюють, коли ставлять такі питання з такою підковиркою? Саша, ти не можеш навіть уявити, що я відчуваю зараз, коли почула твою українську мову? Це не відповідь на моє запитання, але я дуже... Найняв викладача, щоб підготуватися до мого 30-річчя. Оплатую. Катя, я хочу сказати, що я дуже добре знаю українську мову, і мої батьки спілкуються українською мовою, але це не стосується зараз... Ви не відповіли на моє запитання. Коли я бачу, що люди якимось чином не задоволені питанням, це і є моя мета. Значить, я попала в ціль. В принципі, мене це влаштовує. Це був Олександр Шовковський, «Світське життя» з Катією Осадчою. Дуже дякую.